23 тисячі гривень мінімальна середня ЗП, яка повинна бути у підприємстві. Так, насправді через дію не можна просто так взяти і забронюватись. Молоко за шкідливі умови праці. Типу, а чому молоко? Чому це не камбуча або мача? Людині, в якої проблема з військовими документами, потрібно буде йти до ТЦК. Тобто день в день можна зменшити заробітну плату? Фактично так. Закон дозволяє це зробити, але... Всім привіт! Раді вас вітати на каналі юридичної фірми GoLaw. Я Катерина Манойленко, адвокатка GoLaw. І зі мною моя колега Катерина Цвіткова, адвокат юридичної фірми GoLaw. Всіх вітаю! Але перед тим, як ми почнемо, ми закликаємо вас всіх поставити свої лайки, коментарі, підпишіться на наш канал, коментуйте, задавайте питання. Це допоможе іншим і якомога більшій кількості людей побачити це відео, яке може бути для них корисне. Отже, така собі класна безкоштовна консультація. Користуйтеся з цього. Ну що, почнемо? Давай. Катю, питання трудових відносин під час війни. Чому саме ця тема? Що ми можемо взагалі розказати і чому це актуально? Чому починаємо з цього? Коли ми обирали тему подкасту, ми думали, яка тема охопить максимальну кількість людей. І ми подумали, що це, мабуть, трудові відносини. Бо так чи інакше всі ми або десь працюємо, або працювали, або наймаємо персонал для свого бізнесу. Тому трудові відносини, мабуть, як і сімейні, стосуються усіх нас. Тому саме ця тема буде корисна максимальній кількості людей. Катю, як думаєш, з чого почати і що наразі найбільше хвилює і бізнес, і працівників? Це, мабуть, якщо ми в цьому контексті розмовляємо, то це бронювання. Тому що ми всі розуміємо, що бізнес повинен працювати, що бізнесу необхідні люди, і дійсно ця процедура, вона зараз є необхідною. Можна сказати, і це оприлюднена інформація, що близько мільйона людей, да, якщо я не помиляюсь, вже заброньовано станом на сьогоднішній день. Так, більше мільйона. Ми вже займаємося цим спочатку, ну, от, з 22-го року, і ця процедура, вона реально зазнала просто якихось колосальних змін за цей період. І те бронювання, яке було тоді, і те бронювання, яке є сьогодні, це зовсім дві різні процедури. Наприклад, в липні у нас було введено бронювання через дію. Я можу сказати, що купу я отримала дзвінків і від наших клієнтів, і від знайомих, які кажуть, ну все, робота адвоката вже не потрібна, я собі забронюю персонал через дію, це 20 хвилин, дуже дякуємо, займаємося, це супер класно. І от питання насправді, чи дійсно це зараз так просто забронюватися через дію, чи може є все ж таки якісь підводні камені? Насправді через дію не можна просто так взяти і забронюватись, тому що перед тим, як почати процедуру бронювання, треба отримати спеціальний статус будь-якій компанії, будь-якому бізнесу. І найбільш розповсюджений статус – це статус підприємства, який є критично важливим для української економіки. Звучить складно. Для цього, щоб цьому відповідати, треба відповідати мінімум трьом критеріям. Їх багато, і серед них найбільш розповсюджені такі, як, наприклад, висока середня заробітна плата. Катю, скільки це висока? Береться по кожному регіону окремо. Якщо ми говоримо про компанії, які знаходяться в Києві, то це мінімум 23 тисячі гривень середня заробітна плата. Угу. Тобто 23 тисячі гривень – мінімальна середня ЗП, яка повинна бути у підприємстві. Так, так, угу. Це середня на всіх працівників. Далі це статус резидента Дія-Сіті. Очевидно, це підходи для IT-компаній. Ну, тут зрозуміло. Так. Відсутність боргу по сплаті єдиного соціального внеску, високий рівень сплати податків і так далі. Тобто, багато критеріїв, мінімум трьом, якщо компанія відповідає, можна подавати заяву до відповідного державного органу і просити надати цей статус критично важливого для української економіки підприємства. І саме цей статус не дасть можливість забронювати свій персонал. Є певні компанії, певні організації, які в силу закону і так уже мають право на бронювання. Це, скоріше, виняток. Наприклад, міжнародні організації, які виконують в Україні проекти міжнародної технічної допомоги. Їм не потрібно окремо визнаватись критично важливими, бо вони вже і так мають право на бронювання. Законодавством передбачено, що держава розглядає документи на бронювання 10 днів. Але на практиці ми розуміємо,
жодного випадку не було у нас, коли це було 10 днів. Скільки найбільший? 8 місяців. 8 місяців. Так. 8 місяців клієнт наш отримував цей статус. І да, ця процедура є досить довга. Це така собі гра в довгу. І всі про це повинні розуміти. Тому що, насправді, чим це пов'язано? Дуже часто вимагаються якісь документи, які, в принципі, не передбачені. Так, якісь додаткові документи вимагають державні органи, які процедурою не передбачені. Тим не менше, вони вимагаються. Ну, тобто, треба розуміти, що 10 днів це не буде, ну, у нас не було таких випадків, і треба розраховувати на те, що це буде довше, набагато довше. І от повернемося про до бронювання через Дію. Що ж це таке і чи це так насправді спростило все? Саме по собі бронювання через Дію – це дійсно досить проста процедура. Це онлайн-послуга. Але для багатьох виявляється сюрпризом, що можна забронювати не всіх, бо у нас діють так звані квоти на бронювання. Можна забронювати лише 50% від усієї кількості військовозобов'язаних працівників. Це загальне правило. Є певні винятки, наприклад, міжнародні організації деякі можуть забронювати всі 100% своїх військовозобов'язаних працівників. Але все ж таки загальне правило – це не більше половини. Далі можна бронювати людей незалежно від їх військової спеціальності, але так було не завжди, бо буквально до квітня цього року не можна було забронювати людей, у яких були рідкісні військово-облікові спеціальності. Наприклад, артилеристи, танкісти, снайпери. Якщо у людини була саме така ВОЗ, то її вже не можна було подати на бронь. Крім випадків, якщо вона була керівником цього підприємства. Зараз можна бронювати зараз людей. Можна. Так, можна незалежно від того, яка ВОЗ вказана в них в їх військовому документі. І також, мабуть, такий найбільш проблемний момент – це те, що для того, щоб подати людину на бронь, потрібно переконатись, що в неї є військово-обліковий документ, який ми називаємо військовий квиток, що ця людина знаходиться на військовому обліку, і найголовніше, що дані про цю людину внесені до Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних, всі ми його знаємо як реєстр оберіг. Якщо у людини немає військового квитка, якщо вона не стоїть на обліку, якщо даних про неї немає в системі оберіг, то, на жаль, її не вдасться забронювати. І для того, щоб ці дані оновити, щоб отримати військовий квиток, щоб стати на облік, щоб щось виправити, на жаль, це не можна зробити через Дію або будь-яким чином онлайн. Тобто людині, в якої проблема з військовими документами, потрібно буде йти до ТЦК. Тобто тут така собі ситуація, щоб забронювати людину, у неї повинно бути все ок з документами. Так. Щоб у людини було все ок з документами, вона їй повинна піти до в ТЦК. ТЦК. І немає ніякої гарантії, що її не мобілізують насправді. Ну так, да, це таке замкнене коло, з яким ми стикаємося постійно. І ну, є, звичайно, якісь механізми, як це може бути вирішено, але якщо говорити по справедливості, то це питання потребує вирішення на законодавчому рівні. Погоджуєшся? Однозначно так. Зараз це на законодавчому рівні не вирішено. І що наразі роблять компанії? Коли їх працівники йдуть до ТЦК, щоб оновити дані, щоб отримати документ, то компанії їх супроводжують певними гарантійними листами, якимись підтвердженнями того, що ця людина дуже важлива для компанії, що вона буде заброньована. Але так як це не передбачено законодавством, то ТЦК можуть ці документи не враховувати, і дійсно така людина може бути мобілізована. Тому це однозначно такий в нас законодавчий геп, така прогалина певна, яка потребує вирішення. Катю, ну якщо робити підсумок по процедурі бронювання, то ми бачимо, що все ж таки в Україні вона працює. Про це свідчить більше, ніж мільйон заброньованих наразі у нас. Але якщо тут давати певні рекомендації, можна сказати, що потрібен індивідуальний підхід. Як до кожної компанії, яка хоче забронювати людей, так і до кожного окремого працівника. Бо коли клієнти у нас питають, а от скажіть, чи можемо ми забронювати ось цю людину, або чи не буде в неї якихось проблем з мобілізаційним законодавством, то для того, щоб відповісти на це питання, потрібно поставити ще 10 питань. Ця людина стоїть на військовому обліку? А чи є в неї військово-обліковий документ?
А що в цьому документі зазначено? Чи оновлювала вона дані? Чи проходила вона ВЛК? Чи було уточнення даних на виконання вимог нового закону? Чи встановлювала ця людина резерв плюс? Які там містяться дані? Чи не перебуває вона в розшуку? Чи не вказано там, що у неї є якісь порушення військового обліку? А можливо, у неї є якісь інші підстави для відстрочки, і це і бронювання взагалі не потрібно? Тобто перед тим, як перейти до бронювання, потрібно подивитись індивідуально на ситуацію і кожної людини, і окремої компанії. Ну, це таке комплексне питання, і я дуже люблю, коли клієнти просто приходять і кажуть, у мене там є отакий працівник, прізвище, ім'я по батькові, будь ласка, треба його забронювати. Mm-hmm. Ну, там тут же все добре, процедура працює, давайте забронювати. Це завжди індивідуально, і треба дивитись документи. Однозначно так. Катю, ми поговорили про заброньованих працівників. От скажи, дуже багато компаній, мабуть, я не помиляюсь, якщо в кожній компанії є люди, які були мобілізовані до лав Збройних сил України або пішли добровольцями. То от у бізнесу, які є обов'язки по відношенню до таких людей? Ну, звичайно, да. І тут, крім того, що треба сказати, що ми надзвичайно вдячні цим людям, і сьогодні ми тут сидимо тільки завдяки вам. Ще також держава надає певні гарантії таким працівникам. Наприклад, таку особу не можна звільнити. І це дуже круто. Також дуже круто, що деякі компанії, хоча законодавством не передбачено обов'язок платити їм заробітну плату, деякі це роблять. Це супер, це класно, це дуже свідомо, це тільки вітається. Але тут також є такий один нюанс, на який треба зважати, що треба дивитись, яку посаду ця особа займає у війську. Тому що якщо це є посадова особа, то на неї розповсюджується закон про запобігання корупції і не може бути якихось додаткових виплат. Тобто перед тим, як це робити, це, звичайно, класна, суперкласна справа, але перед цим, як це робити, треба визначити, чи не існують певні обмеження для того, щоб виплачувати особі цю заробітну плату. Чи не є вона військовою посадовою особою? Да, це треба роботодавцю перевірити. І багато хто про це насправді не знає. Згадаю, багато клієнтів у нас були, які реально роблять класну справу, але наслідки потім можуть бути. Тобто це все треба перевіряти. Для цього ж працівника, якого мобілізували, можуть бути негативні наслідки. Да, на жаль, да. Ну, ми з бронюванням більш-менш, мені здається, розібралися. Окреслили. І я думаю, що хоча б хто взагалі не знав, що це таке, стане йому зрозуміло. Давай далі перейдемо до питання трудових відносин під час війни і взагалі законодавче регулювання трудових відносин під час війни. Як би ти могла прокоментувати це питання? Катю, ну про законодавство ти зараз відкрила таку скриньку Пандори. Да, це правда. Тому що пару слів про наше трудове законодавство. Знаєш, насправді Радянський Союз, він у нас не до кінця розвалився, тому що його частина все ще живе в нашому кодексі законів про працю. Уяви, це документ, який був прийнятий в 1971 році. І такі слова, як бригадна відповідальність, звільнення за аморальний проступок, молоко за шкідливі умови праці. Так. Почекай. Це реальні слова з нашого кодексу. Слухай, ну окей, я в університеті пам'ятаю, як нам пояснювали, що це таке і для чого воно працює. Але от уявімо себе, дивиться нас якийсь зумер, і ну, цілком логічно, що у нього питання «молоко за шкідливі умови праці». Типу, а чому молоко? Чому це, там, я не знаю, не камбуча або мача? Якісь, ну, що це взагалі таке? Воно реально діє? Ну, мені подобаються твої пропозиції змін до законодавства, але, на жаль, не передбачений у нас флетвайт на банановому за шкідливі умови праці, тільки молоко. Насправді, це дійсно є в нашому кодексі законів про працю, і це той документ, який потребує доопрацювання. Він не те, що доопрацювання, потрібно прийняти новий трудовий кодекс. Зараз ми бачимо намагання вже, насправді, більше 10 років прийняти трудовий кодекс новий на заміну оцьому нашому радянському архаїчному. Тобто наш кодекс законів про працю, звісно, він неодноразово змінювався, але все одно він не відповідає сучасним реаліям. От, наприклад, таке поняття, як дистанційна робота. Ну, воно ж існує дуже давно. Як ти думаєш, пригадуєш, от коли воно було внесено до нашого кодексу законів про працю? Ну, я думаю, ще до карантину воно по логіці повинно було бути.
Ні, тільки з початком карантину у нас врегулювали таке поняття, як дистанційна робота, хоча воно існувало. Те ж саме стосується роботи фрілансерів, тому що робота на фрілансі теж як явище існує дуже давно. А в нас воно з'явилося в нашому законодавстві лише 2 роки назад. Тому 2 роки? 2 роки назад, уже під час повномасштабної війни. І тому, звісно, наше трудове законодавство – це якраз та площина, яка потребує негайного врегулювання, це однозначно. І для багатьох наших клієнтів, погодься, стає сюрпризом, що цей кодекс захищає в першу чергу працівника, але аж ніяк не роботодавця. Ну, особливо це реально важко пояснювати іноземному клієнту, тому що такі норми, які діють, вони ще, правда, застаріли. Це так і є. Окей, тут зрозуміло, але ж повномасштабна війна, вона вплинула на законодавство. Які зміни ще пов'язані саме з цим були внесені, правильно? Які діють саме на період? Які топ-3 ти б могла виділити такі зміни? Дійсно, на період війни у нас є певні тимчасові правила якраз у сфері трудових відносин поряд із оцим чинним нашим старим кодексом законів про працю. Ці правила, вони діють лише на час воєнного стану. І як тільки воєнний стан в Україні буде припинено або скасовано, що ми сподіваємося станеться все-таки раніше, ніж скоріше, пізніше, да, то ці правила також припинять діяти. І ще указом президента, який був прилюднений в перший день війни, було передбачено, що на час воєнного стану певні права громадян можуть обмежуватись. І оцим законом дійсно обмежуються трудові права. Якщо виділити такі топ-3 обмеження на час воєнного стану, я б, мабуть, перелічила наступне. Перше – це можливість поставити трудові відносини на стоп під час війни. По-друге, це дуже швидко змінити умови праці, навіть одним днем. 2 місяці вже не вимагається зараз. Вже не вимагається, ні, це не потрібно. І третє – це взяти будь-якого працівника тимчасово, тобто на строковий трудовий договір. Може, трішки розкриємо це питання? Давай почнемо, мабуть, із змін умов праці. Так, да, я пам'ятаю, як це було раніше важко, і скільки у нас людей було поновлено в зв'язку так з тим наших клієнтів, коли інша сторона не дотримувалась цієї умови, коли відбувалося звільнення, але не були дотримані, от визначені на той час умови. Як це зараз? Так, ну давай трошки ще раз пояснимо нашим глядачам про те, що у мирний час для того, щоб змінити умови праці, а що таке умови праці? Це графік роботи, зарплата. Заробітна плата, звичайно. Потрібно було про це повідомити людину мінімум за 2 місяці. Це передбачає наш кодекс. І далі людина або вже погоджується на такі умови праці, а якщо не погоджується, то тоді це може бути підставою для звільнення. Але зараз, під час війни, ця норма не діє. Тобто під час війни не потрібно попереджати працівника про те, що щось змінюється за 2 місяці. Можна попередити за тиждень, а можна навіть за день. Тобто день в день можна зменшити за заробітну плату? Фактично так. Закон дозволяє це зробити, але тут не потрібно забувати про те, що така зміна, вона все одно має бути обґрунтованою. Вона має мати під собою певні підстави. Так, можна зменшити заробітну плату, попередивши людину фактично за день. Але цьому мають передувати якісь об'єктивні причини. Тобто просто так це не можна зробити. Як було, необхідні певні обґрунтовані причини, необхідно її роботодавцю відповідно довести, да? Але так, це він може зробити одним днем. Так, все правильно. І якщо такий працівник буде оскаржувати те, що йому зменшили заробітну плату, наприклад, в судовому порядку, то суд однозначно буде перевіряти, наскільки є реальними та обґрунтованими ці зміни. Угу. Тому так, змінити дуже швидко умови праці будь-які можна, але це повинно бути обґрунтовано. Зрозуміло. Далі давай поговоримо про таку річ, як тимчасово взяти людину на роботу. Ми з тобою чудово знаємо всі підводні камені нашого кодексу, те, що у нас за загальним правилом, знову ж таки, в мирний час, фактично не можна взяти людину на 3 місяці, тільки якщо це сезонний працівник, тільки якщо це якийсь певний проєкт, який обмежений часовими рамками. Часовими рамками, так. Але в основному у нас працевлаштування безстрокове, що, звісно, захищає працівника. Але
На час війни можна взяти будь-яку людину на роботу на умовах строкового трудового договору – на місяць, на два, на три. І потім роботодавець уже вирішує або продовжувати йому трудові відносини, або ж не продовжувати. Це така дуже велика зміна. Ну, вона на часі, насправді, так. Да. Ще я говорила про те, що можна поставити трудові відносини на стоп. Це абсолютно нова категорія в трудовому законодавстві, діє тільки лише на час війни. Що це означає? Роботодавець може тимчасово припинити надавати роботу працівнику, а працівник, відповідно, припиняє її виконувати. І таке призупинення є безоплатним, тобто заробітна плата не платиться. Але людина залишається в штаті. Вона залишається в штаті, вона залишається працевлаштованою. Більш того, у нас передбачено, що та заробітна плата, яка б цій людині мала виплачуватись, в майбутньому буде покладатись на державу-агресора. Тобто це включається до складу тих збитків, які у майбутньому Росія повинна буде відшкодувати. Як це буде зроблено, невідомо, бо відповідного механізму ще немає, але є ось таке право наразі призупинити трудові відносини. Можна сказати так, що це працює для тих компаній, насправді, які знаходяться близько до лінії фронту, які дійсно із-за обстрілів, можливо, із-за знищення офісів, виробничих потужностей, не можуть забезпечити людину роботою. І сама людина таку роботу теж не може виконувати, бо, наприклад, вона просто не може доїхати до місця роботи. І от якщо склалася така ситуація, то тоді таке призупинення буде законним. Якщо компанія знаходиться в Ужгороді, от я хотіла згадати наш кейс, коли працівнику призупинили трудові відносини, а компанія знаходиться в Італії. В Італії. Це просто чудово. Ну, насправді, кейс для працівника і для нашого клієнта завершився добре. І тут, тобто тут повинна бути така умова, що компанія реально не може забезпечувати роботу. Бо просто вона постраждала від війни. Да, так. Просто сказати, що я не можу, тому що не хочу, і тому не буду платити вам зарплату, такого не може бути. Це не працює. І якщо згадати цей наш кейс, дійсно такий чудовий приклад, компанія-роботодавець знаходилась в Італії, і вона призупинила трудовий договір зі своїм керівником. І італійська компанія йому говорила, що от на них так сильно вплинула війна, дуже тому вони не можуть йому надавати роботу. Ну, звісно, це було незаконне. Ми подали позов до суду, і коли уже він був зареєстрований в суді, компанія дуже швидко пішла на мирову угоду, бо зрозуміла, що суд вона виграти не зможе. Давай трішки перейдемо до теми трудових конфліктів. І найкращий трудовий конфлікт – це відсутність судового спору. Це той, який не відбувся. Той, який не відбувся, да. Тому що судові спори – це максимально, як правило, це емоційно. Це можна так їх порівняти, я навіть не знаю, з якими. Сімейними, так. Да, і тому тут такий градус завжди високий. І на цьому кейсі, правда, видно, що коли було дотримано і отримано таку мирову домовленість між працівником і роботодавцем, то всі в плюсі. Насправді, це добре для всіх. І однозначно. Тут, да, і тут, мабуть, треба окреслити, чому ми хоч з однієї сторони, ми як адвокати, це типу наша робота йти в суд. Але ми завжди за те, щоб все ж таки мирно врегулювати. От трудовий спір, давай, може, наголосимо і скажемо, чому краще домовитися до того, як він перейшов в суд. Які наслідки взагалі можуть бути для роботодавця, якщо це трудовий спір в суді? Ти знаєш, часто ми стикаємося з таким підходом бізнесу, що трудовий спір – це щось таке незначне, щось таке, що не спричинить якихось негативних наслідків, бо це ж не якийсь там великий бізнес-кейс, так? Ну, один працівник звільнився, хоче поновитись, це ніби не складно. Але насправді компанії навіть не уявляють, скільки проблем один незадоволений працівник може спричинити бізнесу. Ну, по-перше, це судовий спір, це репутаційні втрати, це ризик поновлення, якщо працівник був звільнений, поновлення на роботі в судовому порядку. І навіть якщо цього працівника звільнили, уже навіть його посади не існує в штатному розписі, роботодавець все одно повинен буде поновити його на роботі. Неважливо як, це вже проблеми роботодавця. Далі, звичайно, це фінансовий тягар. Ну, тому це такий дуже значний тягар. Значний, так. А тому що, коли людину поновлюють на роботі, то стягнуть заробіток,
за весь час, поки спір розглядався в суді. Я згадую нашу справу там, де у нас спір розглядався 3 чи 4 роки. Суд вважав, що це не з вини працівника відбувалося. І, звичайний, мені здається, це якийсь менеджер середнього звена потім отримав середньої ланки, я перепрошую, декілька мільйонів просто собі чудово весь цей час, займаючись своїми якимись справами. Так, поки його справа розглядалась в суді. Далі, коли працівник буде виконувати це рішення, він може звернутися до приватного виконавця, який може накласти арешт на рахунки компанії. А звичайно, він може ще просити відшкодувати моральну шкоду. Це рішення буде загальнодоступне для всіх в реєстрі судових рішень. Ну, це тобто, репутаційні такий, особливо, втрати, якщо також. Це компанія з якимось жорстким комплаєнсом, то, звичайно, ніхто не хоче мати собі в портфелі такий приклад. Тому, переходячи до рекомендацій по трудовим спорам, по трудовим конфліктам, однозначно можна стверджувати, я думаю, ти зі мною погодишся, найкращий трудовий спір – це той, який не відбувся в суді, який був врегульований мирно. І у нас не заборонено укладати угоду про припинення трудових відносин, проводити медіацію, це навіть заохочується насправді. Да. І це дуже хороший варіант вирішення трудового конфлікту. Ну що ж, ми сподіваємось, що ця інформація була для вас корисна. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої лайки, пишіть коментарі, щоб якнайбільше людей побачили наші відео та отримали актуальну для себе інформацію. До речі, за цим QR-кодом ви можете додати нашу візитівку до себе у Wallet і таким чином завжди мати контакти адвоката у себе в телефоні.